На Харківщині потяг збив на смерть жінку. У селі Новоолександрівка Харківської області поїзд збив на смерть жінку. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Встановлено, що швидкісним поїздом Київ-Костянтинівка було смертельно травмовано 40-річну місцеву жительку, яка несподівано з'явилася перед поїздом, йдеться в повідомленні. При цьому зазначається, що, за словами знайомих, жінка неодноразово висловлювала наміри покінчити життя самогубством. Слідчим відкрито кримінальне провадження за ЧА 376, порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного або повітряного транспорту, Кримінального кодексу України. Працівники поліції з'ясовують обставини події, додали у відомстві. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що під Києвом поїзд збив 11-річну дитину. За матеріалами сайту news.gr.com.